Весна – це несказанне диво, уся заквічена, весела, запашна. Вона буває тепла, вродлива, красива, незрівнянна і ясна. Я насолоджуюся дивною красою, вдихаю ніжний аромат весни, захоплююся казкою порою, що будуть почуття, заходить в сни. Бо ж після холодів чарівні квіти, земля ще гола, а вони в цвіту. Легкі, тендітні, мов маленькі діти, несуть у серце радість непросту, що заворожує, чарує, надихає, дарує веселкові кольори. І красивіше в світі не буває, як дні під сонцем, тихі вечори.